Обговорювала з вами цю тему не разу, але у нас в Україні сьогодні існує два вузи, які пройшли міжнародну сертифікацію ICO. Це торгово-економічний і католицький у Львові. Ми чекали, у нас ліцензування, процедура ліцензування акредитація витримана повністю відповідно до законодавства, всі наші спеціальності вчасно переліцензовані, акредитовані, але все ж таки рівень вузу сучасного визначається саме цим сертифікатом. Цей сертифікат потребує величезної кількості складових, яких, ну, на жаль, в системі вітчизняної освіти і науки ще немає. Це широкі міжнародні зв'язки, це залучення іноземних студентів, це гранти. Я хотіла, ми довго чекали від Міністерства освіти і науки процедуру проходження міжнародної сертифікації, але так незабаром не відбулася і ця сертифікація не відбулася. От як ви бачите цю ситуацію, тому що, в принципі, вуз сьогодні знаходиться в такому стані, що ми можемо пробувати проходити цю сертифікацію? Дякую. Ну, оскільки я сам безпосередньо учасник всіх подій, які відбувалися навколо НАЗЯВА, я думаю, багато хто бачив, як це відбувалося. До речі, це от взагалі проблема України, це виконання законів. От закон написаний, ну не подобається мені ця людина. Це не означає, що там хтось не повинен виконувати закон. Закон є, виконуйте цей закон. Що стосується цього? Є відповідна автономія. Я взагалі скажу так, що перш ніж ми розпочнемо процедуру такої сертифікації, вона є дуже важлива, бо багато спеціальностей мають фахівців дуже потужних. Ці фахівці мають дуже потужні публікації з відповідними індексами і так далі. Але в першу чергу повинна бути дуже потужна система внутрішньої якості, бо сертифікація розпочинається не з перевірки того, що відбувається на занятті, а розпочинається з того, чи має цей університет свою власну, прозору, чітку, чесну систему управління якістю освіти. Якщо вона є, і це перевірило. Це означає, що є повна гарантія у 99,9%, що все відбувається абсолютно нормально за тими процедурами. От я скажу, що ми вже 13 років робимо цю конференцію «Ікторі». Я думаю, багато хто знає. Закінчуємо публікацію окремий збірник «Шпрингер». До речі, от-от ще один з'явиться за 2016 рік. Але процедури, тобто «Дабл перевірив», формування програмного комітету. Навіть я так шуткую, один мій дуже близький друг, академік і так далі, каже, та що таке, дві конференції підряд, моя публікація в Шпрингер не попадає. Ти можеш, а аспірантка моя вже 2 роки поспіль публікується там, можеш порішати вопрос? Я говорю, я можу порішати вопрос, але після цього не будеш Шпрингера. Тобто вони дуже чітко, да, 120 подали, ну, свої статті, і тільки 12 публікацій в Шпрингері. Тобто ми повинні розуміти, якщо ми з вами, да, зможемо організувати внутрішнє управління якості, якщо, і я так бачу і цю, в першу чергу, роботу бібліотеки, яка може взяти на себе багато функцій, які пов'язані з вимірюваннями, незалежними, незаангажованими, це означає, Наталія Анатоліївна, що ми можемо абсолютно спокійно, не чекаючи Міністерства освіти і науки, я думаю, мене одного буде достатньо для цієї допомоги, ми абсолютно це зробимо. Більш того, ми маємо відповідні наробки, ми приймаємо участь в міжнародних проєктах, міжнародні гранти, наші викладачі стажуються. Я одразу хочу сказати, присутності всіх, це є дуже важливо не на словах, а чітко мати рядок в бюджеті університету, де буде записана мобільність. Я маю на увазі відрядження. Люди повинні знати, є на всіх ніколи не буде достатньо. Але найкраще будуть ті в цьому році, в наступному, наступні і так далі. Але кошти, які буде формувати вчена рада, це буде дуже важливо. Я вам чесно скажу, що для мене, я можу тут в даному випадку говорити, не тільки як кандидат на посаду ректора, а як народний депутат, я скажу одразу, зараз де велика робота над доповненням до закону про вищу освіту. Ви знаєте мою позицію. Це перехід до корпоративної системи управління. Це стосується нової філософії фінансування. І це стосується вимірювання. От якщо ці три блоки, а ми
вже домовилися, практично багато питань вже зняли. Ми зробимо, якщо п'ятницю ми з Гройсманом домовимося у цій конструкції, відповідні речі я подав президенту України, я думаю, що може в квітні ми вже будемо виносити під купол Верховної Ради ці доповнення. Це є дуже важливим. Бо, на мій погляд, це не властиво, коли ректор має монополію на все. Це абсолютно нормально. Тому ця монополія, вона вбиває ініціативу і мотивацію людей. Бо працює далі принцип. Я начальник, ти дурак. Ти начальник, я дурак. Так це не повинно працювати. Ми рівноправні партнери. Просто у ректора є свої функції. У голови ученого, і ми запишемо це в закон, що голова вченої ради не може, точніше ректор, або проректори не можуть бути очолювати вчену раду, що головою адміністративної ради повинен бути ректор, що наглядова рада – це не просто буде свадебні генерали, а це той орган, якому міністр, власне, делегує відповідні повноваження для того, щоб збалансувати систему прийняття рішень. І от тоді ми зможемо повернути те, що я пробив, я чесно скажу, це за 4 години до голосування відбулася у мене зустріч з міністром, коли йшла, чесно скажу, торговля навколо того, що декани повинні обиратись на факультетах, а не на вченій раді університету для того, щоб ректор продовжував впливати на волю факультетів. Ні, це неправильно. Баланс повинен бути. Але якщо ми зробимо корпоративну систему управління, то можна повернути, щоб деканів обирали на вченій раді. Бо вчена рада вже не так залежить від ректора університету. Бо є голова, який формує порядок денний і так далі. Тобто, от це нормальна система. Коли багато потужних людей, університет потужний. Коли тільки одна людина, як сказали і всі інші роблять, це система, на мій погляд, абсолютно неправильна. Розбудити свідомість, дати відповідну мотивацію, підтримати фінансовим інструментом – це є якраз задача ректора. Я вам отак прилюдно обіцяю, що якраз вся філософія, філософія опори на людей, філософія опори на колег буде дуже важлива. Тому що ми з вами відповідальні за наших студентів. От яка якість освіти буде у наших студентів, отаке майбутнє буде. Більш того, реноме, ім'я, репутація університету в першу чергу залежить від наших випускників. Якщо наші випускники – це успішні люди, це означає, що університет буде успішним, і це означає, що завжди ми будемо мати контингент. Тому велика профорієнтаційна робота, вона буде мати свої складові. Я зараз їх не оголошую, але це робота, та, яку ми ще робили з Юрієм Івановичем, з Олегом Васильовичем Мішуковим, коли виїжджали по районам. Я вам обіцяю, що будуть зустрічати голови райадміністрації, будуть зустрічі з директорами, з вчителями, з батьками. Так далі. Ми повинні з вами повернути контингент. Тоді буде і успіх в нашому університеті.